Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту «Український генеалогічний форум», скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події квітня 1901 року. 1 квітня, понеділок. В Іспанії проходять численні демонстрації. Сильні протести, особливо в Барселоні, Більбао і Вальядоліді, спрямовані як проти уряду, так і проти католицького ордену єзуїтів. Лунають заклики до відділення церкви від держави. 2 квітня, вівторок. Прем'єр-міністр Сербії Алекса Йованович йде у відставку. Його наступником стане Міхайло Вуїч. Того ж дня, 2 квітня, канцлер Німеччини Бернхард фон Бюлов зустрівся у Вероні з новим прем'єр-міністром Італії Джузеппе Занарделі. У цьому контексті італійська преса відзначала поліпшення політичних відносин між Італією та Францією, що віталося і в російській пресі. Італія разом з Німецькою імперією та Австро-Угорщиною утворили так званий Троїстий Союз, а Франція та Росія утворили так званий Подвійний Союз. 3 квітня, середа. Посли великих європейських держав у Константинополі, сьогодні Стамбул, ухвалюють арбітражне рішення у греко-османській суперечці щодо так званої консульської конвенції. Відповідно до цього, привілеї Греції в Османській імперії залишаються недоторканими та будуть захищені від зловживань у майбутньому. 4 квітня, четвер. Палата представників Вюртемберга схвалила пропозицію про створення кафедри гомеопатії в університеті міста Тюбінген. Цей метод лікування, заснований у 1796 році німецьким лікарем Самуелем Ханеманом, у звичайній медицині переважно відкидається. 5 квітня, п'ятниця. Уряд царської Росії доводить свою позицію з маньчжурського питання до іноземних урядів через своїх дипломатичних представників. Згідно з нею, Росія не наполягає на підписанні маньчжурського договору, але хоче залишити Маньчжурію окупованою до повного відновлення порядку в Китаї. Того ж дня, 5 квітня, у Німеччині природне явище схвилювало населення. Жовто-червоний пісок із Сахари, який був піднятий у високі слої атмосфери, принесло до Європи, і він осідає в опадах у вигляді снігу, залишаючи криваві плями, які сприймаються як передвісники загибелі. 7 квітня, неділя. До Берліна прибуває надзвичайне британське посольство на чолі з камергером Маркізом Джеймсом Аберкорнським. Воно має офіційно повідомити німецький двір про вступ на престол Едуарда VII. Того ж дня, 7 квітня, цар Микола II призначає колишнього військового міністра Ванновського новим міністром освіти замість убитого 27 лютого Боголєпова. 10 квітня, середа. З Англії свій тріумфальний хід по світу почав настільний теніс. У 1899 році інженер Джеймс Гіб придумав цю азартну гру. Спільно з американською компанією «Целулоїд» він розробив маленькі кульки для пінг-понгу. 13 квітня, субота. Франц Йосиф І, імператор Австрії та король Угорщини, наказує побудувати в Празі галерею сучасного мистецтва, скульптури та архітектури. Того ж дня, 13 квітня, в Персії, в інтересах забезпечення єдиних економічних правил, всі внутрішні митні збори та дорожні збори скасовані, а імпортні та експортні мита зрівняні. 14 квітня, неділя. У Празі повідомляється про відкриття галереї сучасного мистецтва, скульптури та архітектури. 15 квітня, понеділок. В рамках таємної консисторії Папа Лев XIII призначає у Ватикані 12 нових кардиналів, серед яких 10 італійців і 2 слов'ян. Того ж дня, 15 квітня, у ці дні в царській Росії засновується Сибірський соціал-демократичний союз, який об'єднує місцеві партійні організації РСДРП в Іркутську, Красноярську, Омську, Томську, а пізніше і в Читі. 16 квітня, вівторок. Через страйк портових працівників у Генуї серйозно постраждали торгівля та пасажирські перевезення в Італії.
Уряд використовує військові кораблі військово-морських сил Італії для поштової служби та перевезення пасажирів. 18 квітня, четвер. Згідно з рішенням Федеральної ради Швейцарії в Берні, ряд учасників демонстрації проти швейцарської політики надання притулку буде вислано. Особливо від цього страждають російські студенти. 20 квітня, субота. Міністр закордонних справ Франції Теофіль Дель Кассе відвідає столицю Росії Санкт-Петербург із шестиденним візитом. Серед тем дискусій є політика Європейського альянсу. 22 квітня, понеділок. У царській Росії в Петербурзі після закінчення студентських демонстрацій наказали відкрити університети. 30 квітня, вівторок. У царській Росії на польських територіях, у Варшавській губернії, заарештовано цими днями кілька сотень поляків за звинуваченням у нігілістичній діяльності.